Уже з наступного року тарифи за комунальні послуги можуть встановлювати місцеві влади. Це закладено концепцію реалізації державної політики у сфері комунальних послуг, пишуть українські новини. Міністерство розвитку громади та території має супроводжувати весь процес реалізації нових умов, і при такому підході суми платіжках можуть навіть зменшитись, кажуть в уряді. А напередодні нам пояснили, чому комунальні платежі за січень були значно вищими, ніж за грудень. Зараз, за підсумками січня, дійсно платіжка порівняно з груднем буде трошки вища з різних причин. Тому що обсяг споживання збільшився, тому що ціна на ринку виросла, власне. І ми зараз дивимося на всі ті платіжки, ми збираємо їх, у нас є окремий офіс, який збирає інформацію з усієї країни, для того, щоб відслідковувати, щоб ніде щодо споживача, тобто щодо українця, не було прийнято несправедливе рішення. Ми працюємо разом з НКРЕКП. В лютому платіжка буде значно нижчою, тому що те, що ми зараз бачимо, вона буде навіть нижча, ніж в грудні. Ми зараз те, що бачимо, це те, що ціни на газ після січня, вони продовжують знижуватися, і ми це точно, ну, забезпечимо, щоб це було враховано в платіжці. Тобто, що відбувається? В лютому, в грудні вона була мінімальна, зараз до січня вона дійсно порівняно з груднем, вона трошки виросте, в лютому вона буде найнижчою за всю зиму. Наша задача, щоб за підсумками всієї зими, за підсумками всього сезону, платіжка була максимально низькою для населення, скільки це взагалі можливо з умовно ринкових умов, які склалися. А щоб менше дратувати українців, уряд обіцяє відмовитись від практики двох платіжок за газ. Тепер усе публікуватимуть на одному папері. Коли ми кажемо про одну платіжку, ми кажемо, щоб зробити знову одну платіжку, ми кажемо просто про зручність для споживача. Ми також зараз спілкуємося з компаніями, з транспортними, і з бутовими компаніями, і дійшли згоду для того, щоб для зручності споживачів вони отримали ці дві платіжки на одному аркушу. Фактично це буде означати одна платіжка. Да? Тому кажуть, коли кажуть одна платіжка, ну так, да, одна. Ми звикли вже отримати на одному аркуші декілька складових. Так, зараз ми це зробимо для зручності. До нас приєднався вже на останні 10 хвилин пан Владислав Дзвєзінський. Пан Владиславе, власне, наших глядачів це завжди дратує тема, бо ми розуміємо з вами, я як ведучий, ви як політексперти, що добре, що він не отримує там ті всі з Нафтогазу зарплати в мільйонах доларів, ще більших, бо інакше було б по 5-6 платіжок. Зараз тільки дві, але вже буде друкуватися на одному папері. Це знущання, на вашу думку? Більшість це українців так оцінюють, але головне не те, скільки платіжок, скільки паперів, а наскільки реально це підсильна або не посильна оплата. А це чесно, коли людина за власний рахунок до себе проводила газ, труби прокладала, а потім їй кажуть, ну ми мусимо підтримувати тиск, тому за транспортування все одно мусите платити. Багато нечесних моментів є у нас в сфері енергетики, і ця практика почалася не сьогодні, і ця практика ще почалася з моменту приватизації енергетичних компаній, і на сьогоднішній момент будь-який новий об'єкт мусить побудувати ледь собі не трансформатор, а підстанцію, яка потім безкоштовно передається на об'єкт енергокомпанії, що теж є абсолютно нонсенсом для усього світу. З іншої сторони, ми маємо те, що маємо, і якщо держава не почне турбуватися про кінцевих споживачів і не почне, власне, або контролювати всю цю сферу, або займатися комунікаціями, в тому числі фінансувати або компенсувати людям, які за власний кошт проводять чи газ, чи електрику до себе на об'єкти, то тоді рано чи пізно ринок, той, який він створює, вони створюються, він стане або вичерпає себе, тому що він не буде задовільняти потреби споживачів, або, власне, це викличе шалений протест. Пане Владиславе, про який ринок ви говорите, коли, скажімо, з державної компанії розрахунок між державою здійснюється, гроші вони один другому перераховують, платять, а реально
страждають прості люди, користувачі газу. Не може те, бути, що... коли монополіст, не може бути правдивого ринку. Ринкові закони не працюють при монополізмі. Те, що роками говорилося про відкритий ринок газу, відкритий ринок енергетики, сьогоднішній момент на папері він існує. Старт йому даний. Але по факту ми розуміємо, що там дійсно працює монопольна змова між декількома компаніями, реальної конкуренції немає. І як тільки держава знову ж таки почне турбуватися не про остатки олігархів, які володіють дуже часто енергуючими компаніями, а це можуть бути туди заходити широка сфера компаній, які продають газ або енергетику, і конкуренція буде зменшувати ціну і збільшувати якість, тоді цей ринок буде називатися ринком. Дякую вам за вашу оптимізм.